Параграф 17. Королівство Руське Галицько-Волинська держава у період піднесення і стабілізації в друга половина XIII століття. Відновлення Галицько-Волинської держави. Монгольська навала, хоча й завдала значної шкоди Галичині та Волині, усе ж не мала таких катастрофічних наслідків, як для Переясливщини, Київщини та Чернігівщини. Ці землі навіть не потрапили безпосередню залежність від Орди. Міста і господарства земель швидко відновилися, проте єдність Галицько-Волинської держави, що ледь відродилася напередодні навали, була порушена. Данилові і Василькові Романовичам знову довелося долати опір бояр і відстоювати своє право на державу в боротьбі із сином чернігівського князя Михайла Всеволодовича Ростиславом. У такому скрутному становищі Данило проявив свої кращі якості державного діяча і політика. Спочатку він приборкав бояр, які підтримували Ростислава. Потім князь пішов і проти самого претендента на його престол, який спирався на воєнну силу Угорщини та Польщі. Вирішальна битва між противниками відбулася 17 серпня 1245 року під Ярославом, де Данила та його брат Василько здобули блискучу перемогу. Ця перемога поклала край тривалій боротьбі за відновлення єдності Галицько-Волинської держави. У битві під Ярославом, 17 серпня 1245 року, Данила Романович проявив справжній талант полководця. Він розмістив війська так, що навмисно послабив центр своїх позицій. Це дало змогу під час бою заманити угорське військо та дружину Ростислава під фланговий удар своєї добірної кіноти. Під час бою Данило перебував у самому центрі подій та особисто захопив хоругву командувача угорських військ Фільнія і порвав її, засвідчивши повну та остаточну перемогу. Були схоплені фільні і командувач польських військ Флоріан, а також багато ворожих Данилу Бояр. Лише Ростиславові вдалося втекти. Спочатку він переховувався в Польщі, а потім назавжди оселився в Угорщині. Боротьба проти монгольської зверхності Зміцнівши свою владу, Данило Романович знову опинився перед загрозою монгольської навали. Хан Бати вимагав віддати йому Галич. Як зазначав галицький літописець, Данило подумав і відповів Не дам півочини своєї, але поїду до Батия сам. Бати поважав мужніх і сповнений гідності людей. Хоча Данилові довелося визнати зверхність монгольського хана, вона виявилася досить помірною. Князь лише мав надавати ханові допоміжні загони в його походах. Проте навіть така залежність обтяжувала Данила. О лихіше лиха, честь татарська. Ціною особистого приниження Данило зберіг цілісність своєї держави. Не впустив монгольських баскаків на рідні землі, отримавши перепочинок для підготовки до збройної боротьби з Ордою. Своїми головними союзниками Данило вважав руських князів, яких не влаштовувала влада монголів. Одним із них став великий князь Володимир Суздальський Андрій Ярославич. Здійснюючи незалежно від Орди політику, він скріпив союз із Данилом, одружившись з його дочкою. Однак цей союз не став запорукою успіху. Монголи завдали несподіваного удару по Володимиро Суздальському князівству. Андрій Ярославич був змушений втекти до Швеції. Незважаючи на втрату союзника, Данило не залишив своїх намірів звільнитися від влади Орди. Значну увагу князь приділяв побудові укріплених міст. Він реорганізував військо, запозичивши все краще у військовому мистецтві Заходу і Сходу. Князівська важкозброєна кінна дружина була переозброєна на зразок західноєвропейських рицарів. Також була створена легка кінота, озброєна луками, і шаблями на зразок монгольських. Після тривалих переговорів було досягнуто згоди з папою римським інокентієм IV. У 1253 році він закликав християн Польщі, Чехії, Моравії, Сербії та Померанії до Христового походу проти монголів і направив Данилові королівську корону, сподіваючись підпорядкувати собі православну митрополію Галицько-Волинської держави. Цього ж року Данило Романович без особливих урочистостей коронувався до Рогочині, перетворивши свою державу на королівство Руське. Конфлікт із монголами прискорила боротьба за Болохівську землю область у верхів'ях річок Південний Буг Тетерев Случ, що увійшла до складу Золотої Орди після монгольської навали. У 1254 році. 1255-му війська короля Данила вторглися до Болохівської землі і захопили її. Також була зроблена спроба взяти Київ. Тим часом у Золотій Орді відбулася зміна влади. Після смерті Батия новим ханом став Берке, який у відповідь на дії Данила вислав проти нього намісника Куремсу. Однак його війська не змогли здолати. Опір міст Володимира і Луцька. Куремса був змушений відступити в степ. Це був перший успіх руських князів у боротьбі з монголами. Улітку 1258 року хан Берке спрямував до Галицько-Волинської держави величезне військо на чолі з досвідченим полководцем Бурундаєм, який вирішив діяти шляхом залякування. Він запросив Данила і Василька на знак підтвердження своїх зобов'язань перед Ордою взяти участь у спільному погоді проти Литви. Брати, не маючи реальної можливості чинити опір, погодилися. Похід на Литву монголи здійснили з особливою жорстокістю, це справило гнітюче враження на населення Русі, Литви і Польщі. Після демонстрації з сили Бурундай заявив: якщо ви мої мирники, союзники, Розкидайте городи свої всі. Протистояти новій Навалі було неможливо, і на знак покори довелося розібрати укріплення міст Данилова, Стіжка, Львова, Кам'янця, Луцька, а укріплення Володимира були спалені. Лише залога холма відмовилася коритися вимогам монголів і відбила всі їхні спроби захопити місто. Розлючений Бурундай спрямував свій гнів на Польщу, де вчинив жахливе роззорення. Дії Бурундая зруйнували всі плани Данила і йому довелося починати все спочатку. Однак роки брали своє. Князь часто хворів і вже не міг дієво втілювати в життя свої наміри. У 1264 році він помер. В історію князь увійшов як Данило Галицький, оскільки вся його діяльність здебільшого була пов'язана з Галичиною. Лев Данилович і Володимир Василькович. Після смерті Данила єдиним правителем Галицько-Волинської держави залишився його брат Василько. Однак володіння, що раніше належали Данилові, були розділені між трьома його синами. Львом, Пстиславом та Шварном. Лев Данилович отримав Галич і Перемишель, Пстислав, Теребовлянщину, Луцьк та Дубно, Шварно-Белс, Холм, Дорогочин, Чорнорусь та червенські міста. Після смерті Василька Волинь успадкував його син Володимир Василькович. Проте Романовичі вели спільну зовнішню політику, особливо щодо Литви, Польщі та Золотої Орди. Серед усіх Романовичів найбільш енергійним і войовничим правителем вважається князь Лев І. Він був одним із найпомітніших політиків тогочасної Східної Європи. Однак князь не завжди діяв виважено послідовно і в інтересах держави, через що дістав прізвисько шалений. Розгнів вони, що не йому, а молодшому брату Шварну Литовський князь Войшелк, передав владу над Литвою. Лев убив Войшелка, чим фактично поклав край можливості об'єднання Литви і Русі під владою Романовичів. Більшу частину свого тривалого правління Лев Данилович провів у майже безперервних війнах із сусідами. У 1279 році Лев Данилович втрутився в боротьбу за володіння краківською землею Малопольщею, де після смерті князя не залишилося наступника. Однак, не маючи підтримки серед місцевої знаті, приєднав до своїх володінь лише Люблян. Більш-менш значним успіхом князя було відвоювання в Угорщині частини Закарпаття із центром у Мукачевому у своїх зовнішньополітичних діях. Лев Данилович неодноразово спирався на військову могутність монгольських ханів. Постійні війни призвели до занепаду володінь Льва Даниловича. Лише наприкінці життя він став перейматися господарськими питаннями, зокрема, запросив вірменську громаду до Львова для налагодження нових торговельних зв'язків. Повною протилежністю Льва Даниловича був волинський князь Володимир Василькович. Свої володіння він зробив. Процвітаючими зростали міста, розвивалися торгівля ремесла. За сприяння князя велося будівництво церков, монастирів, розвивалося літописання. Сусідні правителі шанували Володимира як мудрого та справедливого правителя. У зовнішній політиці він віддавав перевагу дипломатії. Під 1279 році у літописі вміщено таку розповідь. Прислали ятвяги своїх послів до Володимира, таке кажучи пане наш, князі Володимире, приїхали ми до тебе від усіх ятвягів. Пане, не помори нас голодом, допоможи нам прогодуватися. Володимир послав їм жита, хоча і в його володіннях було сутожно з хлібом. Значення цієї події важко переоцінити, адже близько трьох століть Русь, Україна та ятвяги воювали між собою, а тепер ятвязькі князі зверталися по допомогу до князя тієї землі, яка найбільше потерпала від їхніх набігів. У 1289 році землі Володимира за заповітом успадкував Пстислав Данилович. Він приєднав Волинське князівство до свого Луцького і тим самим став стримуючою силою для запального льва, який мав зважати на інтереси брата. Стислав проявив себе як миролюбний і розважливий політик. Про його правління літописець розповідав він держав мир із навколишніми землями, з німцями Литвою, землю свою держав величною аж по татар, а сюди. Поляхи і Литву Запам'ятайте дати. 17 серпня 1245 рік битва під Ярославом. 1253 рік коронування Данила Романовича. 1254-1259 роки походи монголів під проводом Коремси та Бурундая. 1264 рік смерть короля Данила Романовича. 1267-1269 роки правління Шварна Даниловича у Великому князівстві Литовському.